наш чехол. Дякую. Слава Христу! Вітаю в Буславі пілігримку з Борисова, яка разом з біскупом Олександром, Айцом Віталієм і іншими братами і сестрами прийшли до нас у Буслав. На дворі просто нам пробує пірашковість, але не пірашковість, напевно. Сердечно всіх вітаю і, коли ласка, запрошаю. Маті чекає, хай добрий Бог благословить. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Коли ласка, маті чекає. 3-4. Ми з Борисова ріші, за 4 дні пройшли. Ми вітаємо душу маті, разом Бога прославляти. Веки веку. Отражение золотых, узница раб на море ты, шляхом судовным станет краю. Нам белорусов, Мати Гусовская, Мати святая, перед тобою головы съедят. Настасья, ты огни, а своих